Дарина Чумак сьогодні виконує головну роль у танку «33 корови». Дівчина грає молоко. Розповідає, готуватися було неважко, адже танцює вже 6 років. Неважко, тому що танок такий не дуже складний, але він масовий. А Марія та Дар'я, аби взяти участь у конкурсі, приїхали до Миколаєва з Одещини. Попри свій юний вік, дівчат вже можна назвати досвідченими конкурсантками, адже участь у подібних заходах беруть не вперше. Кажуть, націлені тільки на перемогу. Репетицій було багато. Ми і вдома, і в залі тренувалися. Важко мені трошки було, тому що це дуже сильний конкурс, тому я з повагою віднеслася до цього. Я займаюся з 3 років і мені просто дуже подобається танцювати. Такий конкурс обласний центр народної творчості влаштовує вперше. Направлення сюжетного танцю вибрали не випадково. Тому що цей жанр сьогодні, до речі, ніхто не задіює саме сюжетного танцю. Є спортивні танці, є просто хореографія різних направлень, а сюжету – це саме такий важкий направлення саме в хореографії. Загалом у програмі понад сотня номерів. Оцінюють конкурсантів 7 досвідчених хореографів. Оцінюємо за їх входи і майстерність, і композиційний побут, побудова танцю. І дуже оцінюється саме гарне, щоб хореографічна майстерність. От. І костюми теж входять. У кожній номінації 3 призових місця. Переможці отримують грамоти, кубки та цінні призи. Бажаємо перемогти! Наталя Забазнова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.